Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе. Власне кажучи, про ту цинічну брехню, яку Російська Федерація поширює зараз, говоримо далі із вами. Поспілкуємося трохи про і вічно стурбовану світову спільноту, яка, як виявляється, не бачить нічого поганого в тому, аби тиснути руку терористам. І гидким уособленням цієї нездатної ні на що спільноти цього тижня став генсек ООН Антоніо Гутерріш. Але почнімо цю історію з іншого. Цього тижня відбулося чергове засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. І на ньому був присутній міністр закордонних справ Сергій Лавров. Так, нам з вами здається, що терористів точно не варто запрошувати на події демократичного світу, але в ООН так не думають. Тож Лаврова прийняли у Нью-Йорку і дали російській пропаганді ще один публічний майданчик для висловлювання своїх підлих побрехеньок про так званих плохих українців. Цинічно, що це цілком випадково припало на той час, коли весь світ обговорював авіатрощу на Білгородщині, де розбився літак Кіл-76. А я нагадаю, що за повідомленням російського Мінубивства там перебували й українські військовополонені, яких начебто готували на обмін. Нахабна, цинічна, жорстока маніпуляція від росіян, які влаштовують теракти в Україні, обстріли цивільної інфраструктури, загиблі у Бучі та Ізюмі, Маріуполь, який вони начебто зібралися відбудовувати буквально на кістках. Тепер непрозора історія з Іл-76, і от Лаврова приймають в Нью-Йорку і слухають його потяканину в офіційній залі. І тут цікавий епізод. Російська пропаганда під час цього візиту написала ось таке. Лавров та Гутерріш провели зустріч у Нью-Йорку, обговорювалося співробітництво Росії та ООН та ключові питання міжнародного порядку денного. Здавалось би, не варто вірити кремлівській пропаганді, бо росіянин бреше, коли відкриває рота, і відкриває рота, аби збрехати. Але ні. Антоніо Гутерріш справді зустрівся з Лавровим, при цьому тиснув йому руку, всміхався і навіть запрошував його пройти далі. Вже не вперше Антоніо Гутерріш висловлює свою симпатію терористам. І дивно, чому він не обцьомкав російського вбивцю в обидві щоки. Зважаючи на масну посмішку, він точно хотів зробити щось схоже. Раніше на засіданні Ради безпеки ООН Гутерріш заявив, що напад Хамас не виник на порожньому місці. Ізраїль після цього вимагав відставки посадовця, який так любить підтримувати криваві режими. Тим часом міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс відреагував на цю подію словами «unbelievable», де перші дві літери – це абревіатура ООН англійською. Справді неймовірно, але в жахливому значенні цього слова. Українська спільнота Сан-Джевелін відреагувала більш коректним місцем, в якому Гутеррішу варто було б тиснути руку Лаврову на розваленому російськими терористами мирному будинку в Україні. У вас кров на руках, пише Сан-Джевелін, але Антоніо Гутерріш тієї крові не бачив. Бо якби знав, то точно б не привітався з міністром закордонних справ країни. Детальніше про оце от все говоримо далі із керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання вам. І попри те, що тема у нас сьогодні з вами запланована окосіпна, все одно рада вас бачити у нашому ефірі. Дякую вам, навзаєм, вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отож, Антоніо Гутерріш перед засіданням Ради безпеки ООН дуже себе фамільярно поводив із представником країни-агресорки Сергієм Лавровим. Як гадаєте, ця поведінка – це оті його такі собі псевдодипломатичні правила тиснути руку, навіть якщо перед тобою вбивця? Чи все ж таки тут замішані російські гроші? От на вашу думку, яку з версій можемо розглядати зараз? Я, ви знаєте, хотів би спілкуватися про цю тему, так як часто бачу дописи в мережі X, зокрема по цій тематиці, і ваші, і мої, да, і це було б абсолютно справедливо, тому що
Да, тому що це якраз влучно сказано про цю ситуацію. Але оскільки ми в прямому етері, ми не можемо собі дозволити обсценної лексики, як то собі в побуті використовують росіяни часто, тому будемо намагатися бути максимально коректними, але не такими, як Гутерріш. Тому що Гутерріш десь перейшов цю межу коректності і неготовності оцінювати те, що на власне відбувається. Я наразі скажу про вибудовую паралель саме поведінки Гутерріша із тим, як себе позиціонували в Східній Європі після Другої світової війни. Просто для розуміння ситуації саме тоді дуже активно Радянський Союз намагався встановити свої режими у Східній Європі, і частково це їм вдалося, доволі потужно, навіть, скажу так, вдалося це зробити. І оці всі наслідки ми зараз, знаєте, такого ще російського совєтського режиму у Європі, який відгукується і навіть через Атлантику у Вашингтоні, ми зараз бачимо і пожинаємо. Тому це абсолютно повна аналогія того, що було тоді, того, що відбувається нині. Звісно, це після Другої світової війни мало дещо інше забарвлення, тому що було протистояння націонал-соціалістичною Німеччиною, нацистською Німеччиною, гітлерівською, і на тлі саме таких антифашистських течій. Тоді Союзу було легше просувати свої наративи. Але, знаєте, це заклало десь такі підвалини для того, щоб на сьогоднішній день Гутерріш міг себе так позиціонувати. Я це бачу саме так. Бо зв'язки Європи і окремих частин світу із Радянським Союзом, із пострадянською Росією, вони дуже глибокі. Дуже глибокі, і викорінити їх буде непросто, бо, знаєте, особливо коли закінчилася холодна війна у Європі, всі так здихнули, окей, слава Богу, все нормально, ми поділили сфери впливу між Союзом, які потім трансформувалися, перейшли до Росії. Але якщо повертатися знову до політики, яку проводив Сталін в післявоєнній Європі, далі його просто не пустили в Західну Європу, навіть не пустили те, що говорить там Вашингтон, то на сьогоднішній день Росія абсолютно чітко йде цими кроками і цією стежкою. Путін, Кремль, Лавров, Патрушев, інші, Шойгу – це абсолютно очевидно. Вони намагаються демонструвати силу, по-перше, і де можуть, вони якраз вкраплюють свої політичні сили, своїх представників у різні інституції. Ще раз наголошую, повна аналогія із встановленням комуністичних режимів під проводом соціалістичних, так тоді воно виглядало. Чехословаччина, Польща, Угорщина і інші країни. Ми сьогодні пожинаємо ці плоди. Воно так є.